Hello YouTube, з вами Саньок. Маленький відосик зараз вам по ремонту москвича покажу. Значить, як відремонтувати крило. Ось нижня частина, бачите, ментиляється, гниле. Тут подшкрібать, гниле взагалі, тут аж під низ. Ну, як відремонтувати без сварки. Обидві сторони у нас однакові, ще ця сторона. Значить, дивіться, що ми зробили. Взяли поверх старого крила. Воно у нас валяється. Два крила, все ліве і праве. Вирізали таку ремвставку, кусочок. О, заподлицо вставили сюди. Це наш інструмент, болгарка. О, щотка, дрелька, кльопочник. Значить, що ми робимо? Тепер сверлимо, ще заподлицо тут просверлимо на закльопки. Тут по кругу пройдемось. О, і приклепаємо. Зараз покажу вам одну закльопку, як це робиться. Беремо дрельку. О, тут десь. Оп, просверлили. Беремо кльопочник, закльопку, клац. Оп, одною рукою невдобно, звісно. Оп. Оп, клас, все. І так ще тут, там. О, і так. Зверху покраситься, пошпаклюється. Дивіться, як рідна вставочка. Так що швидко, легко і надіжно. На заклепках держить не хуже сварки. Не зря самоліти, кораблі на заклепках ідуть стики. Так що, кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.